Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас в студії Валерій Михайлович Сушкевич, герой України, дворазовий чемпіон Радянського Союзу з плавання. Валерій Михайлович, сьогодні ми продовжуємо тему сплавання і хотілося б поговорити сьогодні про Ріо-2016, про Паралімпійські ігри, коли наші спортсмени-паралімпійці завоювали аж 74 медалі. Розкажіть, будь ласка, про феномен цих паралімпійських ігор і взагалі про все, що проходило на Паралімпійських іграх. Ну, я хочу тобі сказати, що я багато даю інтерв'ю різних, і по-різному мене представляють, але я не пам'ятаю, що в двох передачах поспіль мене представляли як дворазового чемпіона Радянського Союзу з плавання. Мені це приємно і цікаво, тому що я давно себе начебто не відчував вже спортсменом, таке відчув після твоєї презентації мене на цій передачі і на минулій передачі, що я, значить, представляюся як дворазовий чемпіон Радянського Союзу з плавання. Приємно і якось таке ностальгічно, да. Тепер те, що торкається Паралімпіади в Ріо. Ці паралімпійські ігри, вони були, ну, якщо казати по плаванню і не по плаванню, вони були надзвичайно особливими. В країні війна, в країні критична ситуація по всьому тому, що торкається економіки, соціальної сфери, політики і так далі. Є окупація Криму. І у нас забрали нашу головну паралімпійську базу в Євпаторії, в Криму. І половину, я підкреслюю, половину строку підготовки до Паралімпіади ми підготувалися, а половину у нас не було змоги на нашій базі, на нашій найкращій паралімпійській базі Євпаторії готуватись до Паралімпіади в Ріо. Це, безумовно, було значимою особливістю, от, тому що умови для плавців, якщо казати, то вони були надзвичайно сприятливі в минулому, тоді, коли наша база працювала на українську національну команду. А тим більше, Леночка пам'ятає, що за 3 місяці до окупації в Національному паралімпійському центрі ми здали в експлуатацію найкращий басейн, на мою думку, за всю історію українського спорту і олімпійського, і паралімпійського плавання. Найкращий басейн для найкращої команди був готовий для того, щоб прийняти на заключний етап підготовки української національної команди з плавання перед Ріо. І я мрію про те, що в яких умовах буде готуватись до Ріо останній рік наша команда. Не судилося. Басейн залишився без національної команди. Але попри цього, ми швидко після окупації Криму зрозуміли, що треба щось шукати, якісь варіанти вирішення питань. І я ще хочу сказати цікавий чинник. От треба усвідомити, що наша робота, і ти про це знаєш, по відношенню до різних видів спорту, в тому числі насамперед плавання, ми ніколи не робимо щось в останній момент. Є системна, систематична робота протягом паралімпійського циклу 4 роки і більше. По відношенню до тих спортсменів, які ніколи не виступали, наприклад, в Ріо, вони готувались до Ріо не останні 4 роки. Вони готувалися і 5, і 6, і 7, і 8 років. У них була база, спортивна база, абсолютно точно. І вони готувалися. І можемо сказати, що те, що у нас в Лондоні було 17, Леночка, 17 четвертих місць плавання. Ти розумієш, це отой потенціал, ну, да, який готувався вибухнути в Ріо. І який готувався в тому числі в національному центрі. Ми були готові до феноменального результату вже тоді в Лондоні. Там було видно, що попереду ще більш потужний варіант майстерності і реалізації ту, яку ми готували. Валерій Михайлович, розкажіть, будь ласка, про феномен українського п'єдесталу на Паралімпійських іграх в Ріо. Хочу сказати взагалі про наших зірок в Ріо.
Я не можу не сказати про нашого Максима Кріпака із Харкова, який побив фактично наш український рекорд по кількості медалів Віті Смірнова, який став героєм України по факту цих медального заліку. Максим Кріпак завоював в цілому 8 медалів по плаванні, причому дуже високого гатунку. 5 золотих і 3 срібних медалі. Це феноменальний результат. Я не можу не сказати про дуже потужного спортсмена Женю Богодайка, про якого ми з тобою говорили в попередній передачі. Це спортсмен, котрий вже давно в басейні виступає за паралімпійську збірну з плавання і досить успішно, і він забагато вже медалі приніс. 7 медалів, з них 4 золоті, і мені приємно, що Женя взагалі, я вважаю його унікальним спортсменом, з точки зору начебто не таких, не без за відсутності даних плавця. Ти розумієш? Он диви, які в тебе плечі де залишаються, да? Такі красиві, потужні і атлетичні плечі. У Жені Богодайка начебто цього атлетизму немає, да? А він показав дуже цікавий результат. Оте, мабуть, як кажуть тренери, відчуття води, яке інколи без атлетики і потужної роботи дає такий феноменальний результат, який здобув Женя, маючи 7 золотих медалів. Я не можу сказати про Доброва Дениса, про Мережку Лізавету, про інших спортсменів, які показали просто надзвичайні результати і стали зірками Ріо. У Мережки Лізавети була неприємна історія з дискваліфікацією на дистанції 200 метрів комплексного плавання. Можете сказати, чому це відбувалося? Ну, дивіться, я хочу тобі сказати, ти пам'ятаєш, що Ліза завоювала 4 золоті, 1 бронзу. Фактично, вона могла мати 5. Тому я і запитала. 5 золотих і 1 золоту медаль у неї забрали. Ну, що сказати? Можна було поспорити про те, що торкається несправедливості суддівства, але після обговорення і експертної оцінки, чи було дійсно порушення на фініші, коли Єлизавета зробила один із грибків, який був невластивий для даного стилю плавання. Тобто це був комплекс, і в комплексі при переході з батерфляя на батерфляй вона допустила на фініші з урахуванням ураження ніг невеличкий варіант зміни стилю трошки раніше. Да. Мені сподобалось, як Єлизавета відреагувала на це, і вона нормально відреагувала. Вона сказала, що будемо працювати, ми з нею порозмовляли про ці капризів нюанси. Не було капризів, це дуже-дуже було приємно. І дуже приємно, що вона хоче робити, буде робити і знає, що робити з цим. Я хочу запитати ще і про дистанцію 200 метрів комплексного плавання, в котрому виступали наші хлопці з 10 класу. Клас дуже високий, тому що там дуже високі результати. І забрати 3 перших місця на цій важкій дистанції дуже важко. Але наші хлопці спромоглися, і лунав гімн, і наші 3 прапори були на першому, другому, третьому місці. Розкажіть, будь ласка, про цей випадок. Ну, для нас це був взагалі такий пік дистанції по плаванню. А для глядачів давай пояснимо, що 10 клас – це досить помірні такі ураження опорно-рухового апарату. І ці хлопці пливли на межі результатів здорових спортсменів. А інколи більше, ніж здорові спортсмени, українські плавці. Ну, відверто давайте скажемо. Так вони і є. От. І показати в такому варіанті класу перемогу тотальну, я вважаю, це тотальна перемога, коли весь паралімпійський п'єдестал стоять 3 наших хлопці. Красивих, усміхнених, переможних. А позаду них 3 прапори. І уяви собі відчуття всієї нашої команди, яка прийшла вболівати за плавців, коли 3 прапори піднімаються у світовому паралімпійському спорті і лунає гімн України. От це був от такий пік нашого паралімпійського плавання в Ріо, і це було дуже переможною знаком. Підводячи підсумки наших передач, що буде далі в паралімпійському плаванні? Ну що, Леночка, ти розумієш, що
ми з тобою, люблячи і знаючи, що про олімпійське плавання зробило для національного паралімпійського спорту, для реабілітації в тому числі, ми повинні зробити все можливе і неможливе. І я особисто, як президент Національного паралімпійського комітету, повинен зробити все можливе і неможливе, щоб паралімпійське плавання було і далі провідним видом спорту в системі Національного паралімпійського комітету України. Що для цього робиться? Багато чинників, але я назву два. Перший – це те, що сьогодні в Західному реабілітаційно-спортивному центрі, який зимовий центр, якому ти як лижниця ще тренувалася, якому ти тільки що була як один із тих, хто робив реабілітаційні збори для хлопців і дівчат на візках, ти знаєш, там іде потужна реабілітаційна і спортивна робота. Так от, в Західному реабілітаційно-спортивному центрі повинно бути завершено в наступному році будівництво нового невеличкого басейну. Невеличкий, 25 метрів. 25 метрів. У нас не вистачає можливості і коштів по експлуатації в умовах середньогір'я, в Карпатах. Це вартісний варіант, але для реабілітації цей басейн потрібен. Але при всьому тому він нормальний і ліквідний, тренувальний басейн для українських плавців. І вони там будуть тренуватися. А те, що торкається в подальшому, прийнято рішення президентом України, і це підтримано урядом, прем'єр-міністром особисто, про створення нового всеукраїнського відновленого реабілітаційного спортивного центру в місті Дніпро. Це новий центр, який повинен бути, повторити масштаби і можливості Національного центру Євпаторії, але бути ще кращим, виконувати ще більш соціально значиму функцію, насамперед по реабілітації, воїнів. А то ти пам'ятаєш, що таке лікарня Мечнікова в Дніпропетровську, ти в Дніпропетровську багато років жила. І ми всі знаємо, що воїни АТО більше всього оперуються і спасаються лікарнею. Там буде дуже зручно проходити абсолютно. І реабілітація. Реабілітація зразу після того, як ці хлопці медичний варіант реабілітації пройшли, і можна було подумати про якийсь варіант продовження психологічної, соціальної і фізкультурно-спортивної реабілітації в цьому центрі. Дуже дякую вам за приємну співбесіду. Хочу побажати вам натхнення в будівлі нашої нової споруди спортивної і нашим паралімпійцям, і усім паралімпійцям, не тільки з плавання, а успіхів і перемог на змаганнях і в житті. Дякую. Попереду ж, ви пам'ятаєте, попереду Паралімпіада в Кореї, де наші спортсмени будуть боротися за гідний український результат. Успіху вам. Дякую.